приміщення культурно-просвітницького центру відбулися урочистості з нагоди 30-ї річниці з часу створення у Смілі телерадіомовної студії «Тясмин». Засновником цього першого у нашому місті телевізійного ЗМІ був міський голова Сміли 1990-98 років Олександр Котькало. Зараз мав я цю студію 91-го. Мене, звісно, посмотрели на шумі зали. Поїхав в студію Віка, познайомився з руководителем. І через год уже в Смілі, в исполкоме, в сесії городской, було 30% акцій студії ВІК. Тобто, ви представляєте, їхні кореспонденти, наші кореспонденти, вони працювали вместе. Якщо ви дивитеся в історію, 30 років, ну це маленька мить. А для установи, для людини, для організації і, звичайно, для студії, яка була створена 30 років, це певний проміжок часу. Ось тоді, якщо сказати, що чогось не вистачало, то дійсно не вистачало ось цієї телестудії. У місті була промисловість, у місті були заклади, освіти, культури, медицини, різні установи, організації. Випускалися шпальти газет, було радіомовлення, але треба було рухатися далі. І що робити? Крок на майбутнє, крок вперед. І ось було прийнято дуже правильне, я вважаю, рішення створити телестудію. Місто обласного підпорядкування. Є що показати, є що висвітлити. Але де це робити? Не було такої можливості. І дійсно з'явилася телестудія. Це стало таким великим поштовхом, знаєте, культурному, освітньому розвитку нашого міста. Міський уклінус вам, Олександр Борисович, від міського голови, від всієї міської команди за цю подію, що ми сьогодні відзначаємо. І сьогодні ми вам за підписом Сергія Васильовича вручаємо грамоту з нагоди 50-річчя телестудії «Тясмин». Міський уклін за добру справу і за те, що ви зробили. На заході були присутні керівники та працівники «Тясмина» різних років. За час свого існування колектив отримав визнання свого глядача, зайнявши провідне місце в інформаційному просторі Черкащини. Це на сьогоднішній момент дуже потужний інструмент засобів масової інформації. Вони можуть лікувати, вони можуть роз'яснювати людям проблеми, вони можуть об'єднувати, консультувати, вони можуть поставити людей. Тому від фаховості, від знань цих людей, від їхньої толерантності і правильного розуміння ситуації дуже багато залежить, як ми будемо йти вперед. Дійсно, життя не просте. У нас маса є проблем, маса є позитивних речей, які треба освітлювати. Проблема теж треба правильно, скажімо, донести людям, пояснити, роз'яснити, що тільки разом ми можемо подолати і йти вперед. Тому хочу побажати Людмилі Іванівні і колективу міцного здоров'я, натхнення творчого, злагодженої роботи. Плідна співпраця поєднує телестудію «Тясмин» із Смілянським, а нині Черкаським районом. Дорученням начальника Черкаської міської адміністрації Кондрука Олега Іванівна, дозвольте вас привітати із таким дійсно великим святом, з вашим першим десятиріччям. Насправді всі ми знаємо, всі ми розуміємо, що медіа, журналістика – це завжди була четверта влада. Так, ну, спорися ніхто не буде. На сьогодні, я скажу більше, вона стає одна з перших, тому що йде війна, так, йде війна на сході, за країну, за нашу суверенітет. І знову ж таки йде медійна війна. І те, що ви робите, величезна подяка тому колективу, який тут присутній, тому колективу, який створював, дійсно, а цей шедевр, який є в Смілі. От коли говорять створені в Смілі, мені приємно констатувати, що це не лише смілянський. Так, сьогодні практично весь Черкаський район має доступ до телебачення вашого, так, знову ж таки до радіо. Більш того, в деяких куточках нашого району, крім вашого радіо, нема більш нічого. І населення чекає саме інформацію із вашого медіа.
Тясмин був першим творцем літопису «Сміле». Програми та сюжети телестудії постійно в етерах черкаських обласних телекомпаній. Наразі мають власний сайт, ютуб-канал та сторінку у Фейсбуці. Журналісти Тясмина поряд з телевізійним контентом створюють різноманітні культурно-мистецькі, краєзнавчі, просвітницькі матеріали. За це їм теж подякували на заході керівники різних установ та управлінь. Адже це спільна робота. У 1996 році працівники телестудії були одними з ініціаторів створення на базі будинку дитячої та юнацької творчості першої на Черкащині дитячої телевізійної студії «Я плюс ти». А також досвідчені журналісти допомагали гартуватись юним медійникам у різних навчальних закладах «Сміле». Під час ювілейних урочистостей колектив Тясмина отримав чимало привітань, подяк та побажань щодо подальшої плідної праці в інформаційному полі нашого краю.